Козатри-царі, ангели та звіздарі. Таке костюмоване дійство можна було побачити на параді вертепів у Хмельницькому. Сотні людей у святковому вбранні йшли по Проскурівській та співали святкових колядок. Кінцева зупинка біля ялинки. Саме там розміщена головна новорічна сцена. Хмельницький колядує. Саме тут, на головній площі нашого міста, відбувається святкове дійство. Участь у ньому беруть заклади освіти та культури міста, а також аматорські колективи. Кожен із учасників святкової ходи підготувався. Строкаті хустки та різдвяні зірки ще здаля повідомляли перехожим. Ідуть колядники. Це робили діти разом з вчителем праці в школі на уроках трудового навчання. Участь у загальноміському колядуванні взяли і молоді колективи, що плекають народні традиції. Я полюбляю колядувати, ми з батьками на коляду ходимо, колядувати до своїх рідних. І мені це подобається, я цим хочу надалі займатися. Треба збиратися всією сім'єю в цей день і святкувати народження Ісуса Христа. На заході можна було почути голосистий спів різних колективів нашого краю – від аматорських до народних. Роками займаємося Дністром, і от вже зараз на загал ми можемо показати дійсно стародавні обряди – маланки, от саме хлопської маланки. Але дійсно дівчатка теж приймають участь, але саме маланка, яка водилася до 20-х років нашого століття, дуже активно по Дністру, от вона вже майже загинула. Світські колядки – це обрядові пісні, що зичать господарю та його родині щастя та радості на весь рік. Практично колядкою, своїми бажаннями, своїм серцем закладається програма на цілий рік благополучного, щасливого життя. Учасники святкового вертепу додали самобутньої атмосфери усім присутнім. Тікали поле, хлопець пшениця сіть, усі же сіже, хлопче пшеницю завтра. Поблизу сцени вирує піднесений настрій, його додав живий зоокуточок. Тут символом народження Христа були сіно, віслюк та вівці. Глядачі підспівують, а артисти готуються. Кожен із колективів прагне якнайкраще відтворити народні традиції в імпровізованих сценках. Будемо представляти класичний український вертеп. Діві особи – це Ірод, три царі, тобто безпосередньо момент противостояння добра і зла, як саме народився Христос. Загалом до святкової ходи та концерту долучилися більш ніж три десятки колективів закладів культури та освіти міста, а також кожен охочий. Такий захід у Хмельницькому відбувся вперше. Ми плекаємо серед дітей знання фольклору українського, традицій українського народу. Різдвяний калейдоскоп – це особливі свята, коли всі родини зустрічаються і передають ці скарбниці народної мудрості із покоління в покоління. Бажаємо всім міцного здоров'ячка, щастя, благословіння, любві, достатку, злагоди, добра, щоб всі були, жили в мирі, достатку і любові. Тож цього тижня хмельничани мали нагоду не лише відсвяткувати Різдво у колі друзів та родини, а й почути обрядових пісень та побачити, як відроджують народні традиції у нашому краї. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Підсумки тижня.